Він придумав задіяти 4 армії. Лінія фронту, яку довелося 5 січня прорвати, вона була доволі сильно укріплена. Вдалося затиснути кілька німецьких бойових частин, навіть танкову дивізію. 80 років тому, 8 січня 1944 року, місто Кропивницький, тоді ще Кіровоград, де окупували від військ Третього рейху. По задуму командування, війська Червоної армії повинні були здійснити важливий наступ, який змінив би хід війни. Про те, чи відбулося задумане, та до чого зрештою призвела деокупація міста, ви дізнаєтесь у цьому відео. В середині грудня наступ Другого українського фронту призупинився. Це викликано рядом об'єктивних чинників, ну, зокрема й тим, що не вистачало і бійців мобілізованих, і не вистачало засобів наступу. 29 грудня 1943 року Ставка Верховного Головнокомандування направила командувачу Другим українським фронтом Івану Степановичу Коневу директиву, в якій було поставлено завдання організувати удар у напрямку Кіровоград, Новоукраїнка, Первомайськ і вийти на Південний Буг. Таким чином відрізати південне крило групи армії Південь, значить, і групу армії А, і, ну, таким чином поставити питання про її ліквідацію. А перед тим, як описати перебіг боїв за місто, історик розповідає про їх передумову – форсування Дніпра. Бої за Кіровоград, які почалися ще фактично в 20-х числах жовтня 1943 року, є складовою битви за Дніпро, яка далася Червоній армії доволі складно, і на сьогоднішній день ми маємо абсолютно по-іншому дивитися на битву за Дніпро і відповідно на всі ті події, які відбувалися в тому числі і в межах або в районі нашого міста. Про цю грандіозну за обсягом операцію, в якій Радянський Союз поклав велику кількість невиправданих жертв, ми розповідали раніше. Відео можна переглянути по підкасті у верхньому правому кутку екрану або перейшовши за посиланням під цим відео. А зараз історик Олександр Чорний розповість про втрати у битві під Кіровоградом та тодішньому співвідношенню військ Червоної армії та Вермахту. Якщо ми будемо говорити про співвідношення сторін на оце умовне 5 січня 1944 року, тому що дані по Червоній армії, скажімо, і дані по Вермахту, вони робилися по місяцях, і вони подавалися на 1 січня, для прикладу, на 1 лютого, там, на 1 березня і так далі. Так от, на 1 січня, якщо ми порівняємо дати в живій силі, в техніці, в танках, в літаках, там, в мінометних установках і так далі, то фактично можна говорити про те, що сили Другого українського фронту, який наступав на Кіровоградському напрямку, і сили 8-ї польової армії генерала від інфантерії Отто Веллера, вони десь дорівнювали одна одній. І лише з великою заувагою, у бойових частинах Другого українського фронту по документах рахується 550 тисяч червоноармійців і офіцерів, а в бойових частинах оцеї 8-ї польової армії, частково 6-ї армії, значить, числиться 420. Тобто перевага Червоної армії була десь так приблизно в 120-130 тисяч осіб. Якщо ми будемо говорити про втрати, то втрати в живій силі по боях за Кіровоградом, по боях на Кіровоградському напрямку, вони на сьогоднішній день не підраховані ні по відношенню до Червоної армії, ні по відношенню до Вермахту. В наступній частині відео ви дізнаєтесь, як проходили бої під Кіровоградом, з якого боку міста наступала радянська армія та який викарбуваний на стінах будівель напис об'єднує довоєнні будівлі у Кропивницькому. Лінія фронту, яку довелося 5 січня прорвати, вона була доволі сильно укріплена. Доволі добре був укріплений і було укріплене саме місто. Частина сил 53-ї, 5-ї гвардійської армії радянських мали обходити місто з півночі. І 5-та гвардійська танкова армія своїми силами, 7-та гвардійська армія мали обходити місто з півдня. Відомий опозиційний білоруський письменник Василь Биков у газетній публікації, написаній незадовго після закінчення Другої світової, написав про перші дні січня на Кіровоградщині. Василь Биков – учасник бойових дій, білоруський письменник. Початок року. Перші дні січня стали доволі успішними і дуже навіть обнадійливими. Війська Другого українського фронту перейшли в наступ під Кіровоградом.
Танкісти прорвали німецьку оборону, і наша дивізія в числі інших стрілкових одиниць фронту легко увійшла в цей прорив. Нашою задачею було розширювати прорив, слідуючи за танками, забезпечувати фланги. 5 січня 1944 року розпочалося із потужної артпідготовки для того, щоб було прорвати цю лінію оборони, яку вибудувала 8-ма польова армія німецька, значить, на підступах до Кіровограда. І, як повідомляє Конів, їм це вдалося зробити. Така ось артилерія, як у нас за спиною. Значить, і після цього бойові частини пішли в прорив. Значить, в перший день боїв, значить, знову ж таки, як свідчать документи, вдалося прорвати на окремих напрямках, вдалося прорвати німецьку лінію оборони і просунутися до 20-25 кілометрів. І вже наприкінці 6 січня 1944 року було зав'язано бої за саме місто. Фактично звільнення чи деокупація міста, вона почалася з південного сходу і почали просуватися у напрямку сюди ближче, так сказати, до центру, до Інгула і так далі. Завдяки цьому 5-6 січня вдалося значно вклинитися на південь від міста. Значить, це в районі теперішніх населених пунктів Донина Кам'янка, в районі Осиковатого, в напрямку на Осиковата. Значить, і на південь від міста, значить, з району Митрофановки, вдарили 5-та гвардійська танкова і 7-ма гвардійська армія в напрямку на Федорівку і Новопавлівку. Тобто смисл заключався в тому, що в районі оце населених пунктів Федорівка, Новопавлівка, Грузьке мали замкнутися ці удари і утворитися, скажімо, котел. Основні події, якщо ми говоримо про бої в місті, відбулися 7 січня 1944 року. І фактично можна говорити, що 7 січня 1944 року практично вся частина тодішнього міста Кіровоград була взята під контроль Червоною армією. З 7 на 8 січня в утвореному котлі розпочалися важкі бої. Радянським військам вдалося оточити війська Вермахту. Втім, щось пішло не по плану. Вдалося затиснути кілька німецьких бойових частин, навіть танкову дивізію, але ударом на Лелеківський роз'їзд їм вдалося вирватися, і тому такого великого оточення, великого кінця утворити в місті не вдалося. Уже вранці 8 січня 1944 року це була така зачистка міста, і 8 січня було прозвітовано про те, що Кіровоград взято під контроль Червоної армії. 8 січня 1944 року місто було деокуповане від військ Рейху. Радянська пропаганда почала оспівувати січневий успіх. Радянське інформаційне бюро вже по факту звільнення міста 8 січня представило цю подію як успіх Червоної армії, в ході якого було взято під контроль місто Кіровоград, важливий промисловий та стратегічний об'єкт. Ну, з приводу важливого промислового об'єкту тут можна посперечатися, тому що Червона зірка, вона значною мірою була евакуйована і значною мірою не працювала. Значить, а з приводу стратегічного призначення нашого міста, то можна говорити про те, що знову ж таки вузлова залізнична станція, і в районі Кіровограда в 1943-44, на початку 44-го року у Вермахту був один із їхніх стратегічних польових аеродромів, з яких вони організовували удари авіації по наступаючих частинах. Втім, відвойований Кіровоград і справді відіграв важливу роль, про що розповідає історик. 5-8 січня 1944 року – то це успішні бойові дії. Але яка була ціна оцього успіху, от на сьогоднішній день ще не підраховано. Важливість цього заключалася в наступному. З нього можна було наступати на правобережжі Дніпра. От те, що Конєв робив уже у жовтні 1943 року, як мінімум в трьох напрямках. Це Олександрійський, це Кіровоградський і Криворізький. Надалі ж розпочалося розмінування міста від залишених у ньому німецьких мін. Саме вибиті тоді написи зараз об'єднують великі та значущі будівлі 40-х років минулого століття у Кропивницькому.
піхота ходила по місту від будинку до будинку. Замінування знакових об'єктів, замінування, скажімо, там, великих приміщень і так далі. Тому доволі на багатьох будівлях, які є в нашому місті, можна знайти напис, ну, викарбований, «Мін нєт». Оце сапери тут кілька днів ще після того працювали і розміновували ці будинки. Цікавим є те, що невдовзі вулицями міста у формі військового пройшов український поет та прозаїк Олесь Гончар. Попри заборону командування вести на передові щоденники, Гончар занотовував свої фронтові враження. У декількох рядках він згадав і тодішній Кіровоград. Олесь Гончар – письменник, прозаїк. Був у Кіровограді. Гарне, типове, степове містечко. Гарні собори та жінки, одягнені, мов парижанки, які не дивилися на нас у лахмітті. Багато заводів підірвано, висить арматура, в порожніх будинках порожні пляшки, німецький бруд. Вікна розбиті, мов провітрюється будинок від фашистів. Вдалі бої на Кіровоградському напрямку та за Кіровоград дозволили радянським військам остаточно закріпитися на правому березі Дніпра. За словами історика Олександра Чорного, бої за Кіровоград стали прологом до Корсунь-Шевченківської наступальної операції. Тоді радянським військам вдалося взяти в кільце потужне німецьке угрупування. У ході тих боїв Третій Рейх втратив близько 40 тисяч вбитими, 15 тисяч німців потрапили у полон. Також було вбито генерала артилерії Вільгельма Штеммермана, могила якого і досі знаходиться на Черкащині. Незадовго після закінчення Другої світової війни вже згаданий у цьому сюжеті письменник Василь Биков підсумував все сказане у цьому матеріалі. Тоді це все нам бачилось по-різному, але тепер все видається іншим. Наші жертви були недаремні, кожна крапля крові, пролита на полі бою, так чи інакше наближала нашу перемогу. Бо в тій війні і нашій жорсткій боротьбі переважувала лише чаша, повінця наповнена людською кров'ю. Мільйони людських життів – красномовне підтвердження цього. Можливо, через це перемога опинилася на нашому боці.